Привіт, мої друзі! Сьогодні я буду топити смалець із свинячого жиру. Це дуже проста операція, всі знають, як зробити смалець із жиру, але я вам розповім декілька секретів, тому що буває так, що смалець чимось воняє, або він трохи воняє горілим, або ще якийсь неприємний аромат у нього є. Взагалі, без зайвого стороннього запаху чи аромату, дуже чудовий, м'який. А отут у мене залишився іще внутряний жирок. Ось він такий. Якщо ви хочете дізнатися, як правильно витопити із сала смалець, дивіться це відео до кінця. І саме з нього я буду робити смалець. Для чого ще треба смалець? Бо люди можуть і зробити смальця, а куди його дівати, вони не знають. Цим смальцем можна заливати і кров'янку, і українську ковбасу смажену, для того, щоб вона могла тривалий час зберігатися без холодильника. Ми робимо ковбасів, потім беремо гарячі ковбаси, гарячого смальця і заливаємо так, щоб він повністю їх покривав. І воно може стояти у погребі стільки тобі хочеться і нічого з ним не буде. А також із смальця я роблю справжнісіньке вершкове масло. Із цього масла я роблю і бісквітики, і пироги, і торти, і дуже всяку корисну і смачну випічку. Ось. По-перше, треба подрібнити весь цей жир, щоб він був невеличких шматочків. Розміром. Ось отакі невеличкі шматочки я зробив. Подрібню весь жирочок. Подрібнений жир я викладаю у гарну товстостінну каструлю з таким товстим дном. Це дуже важливо. Беру кип'яток і наливаю десь. Ну, ось стільки наливаю кипяточку. Для чого це робиться? Вода буде кипіти і від температури киплячої води жир почне плавитись і виділяти жидку фазу. І тоді вже від тої жидкої фази йде ланцюгова реакція і весь жирок потроху-потроху починає підтаплюватися. Таким чином не буде різкого припаду температур між нагрітою каструлькою і жиром, і він не буде горіти, буде аромат у готового смальця дуже приємний, і все буде отако. Ставлю зараз на середній вогонь, як тільки водичка закипіла, трохи прикручую і буду весь час помішувати, щоб швидше весь жирок прогрівався. Ось так жирок уже починає підтаплювати. Повільно булькає. Пройшов уже деякий час. Ось так уже гарно витоплюється жирок із жиру. Жирок із жиру витоплюється, дивіться, як він булькає. 5 хвилин і помішувати. Все, кінець історії. Я ще, ось дивіться, що зробив. Отак взяв, притискаю до стіни шумовочкою і весь жирок видавлюю. Він вже видавлений, тому нічого не йде. Отакі вже пусті шкварочки залишились. Тепер я вимикаю газ, даю хвилин 10-15 йому відстоятися. Ось так виглядає вже охолоджений смалець майбутній. Там на дно осіли всі шкварочки. Ось стільки шкварочок у мене залишило. І оці шкварочки, перемішати їх з якоюсь начинкою, із травкою, з цибулькою, із рисом, яйцем і з чим завгодно. І зробити якусь начинку для пиріжків, для що хочете. Якщо ви таке полюбляєте, оце буде гарно. Друзі, якщо вам сподобало це відео, ставте величезні вподобайки, підписуйтесь на мій канал і пам'ятайте, кухня – це найспокійніше місце.